відкриті міські змагання із шашок провели до Дня державного прапора України та Дня незалежності України. Учасниками турніру стали сміляни та гості з Черкаського району і Золотоноші. Були і діти з особливими потребами. Загалом за ігрові дошки цього дня сіло майже 40 гравців. Двобої тривали у трьох категоріях – серед дітей та серед чоловіків і жінок у дорослій категорії. Для любителів гри у шашки будь-яка нагода позмагатися завжди у радість. А тим паче азарту додає, коли трапляються сильні суперники. Спостерігати за шашкістами теж дуже цікаво. Молоді грають швидко, майже одразу відповідають на хід суперника. У дорослих же навпаки. Багато часу займає обдумування наступного ходу. Учасники цього дня відчули все – і захоплення від гри, і смак перемоги. Організаторами змагань виступили Смілянський будинок дитячої та юнацької творчості та відділ молоді спорту. Приймав гравців міський будинок культури. Вже у суботу, 26 серпня, відбудуться відкриті міські змагання із шахів. Тож не пропустіть.